Добрий вечір. Це програма «Експозиція», канал «Експо-ТВ», прямий ефір. Сьогодні в Україні відзначають День Соборності. Свято, яке відзначається щороку, 22 січня, у день проголошення акту злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки, що відбулося 1919 року. В Україні День Соборності відзначають із 1999 року. В цей день також прийнято згадувати іншу подію, яка відбулася рівно на рік раніше, 22 січня 1918 року, прийняття 4-го універсалу Української Центральної Ради, яким проголошувалась повна незалежність Української Народної Республіки. Деякий час із 30 грудня 2011 року указом на той час президента Януковича День Соборності на офіційному рівні було скасовано і натомість встановлено День Соборності та Свободи України. Однак 13 листопада 2014 року указом президента вже Петра Порошенка свято було відновлено. Чи свято це? Якщо свято, то яке? Які його історичні передумови та значення в українському сьогоденні? Ось про це не тільки поговоримо з гостею нашої студії. Отож, поруч зі мною Наталія Зімзюліна, вона директор Науково-навчального інституту історії та філософії Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Наталія Іванівна, вітаю. Дякую, що прийшли. Ви вже до певної міри стали постійним експертом з питань історії та політології. Тож ще раз дякую, що вкотре прийшли до студії. Я сподіваюся, ті факти, які ви сьогодні озвучите, будуть цікаві і пізнавальні нашим глядачам. Дякую, що запросили. І святом будьте здорові, тому що це дійсно свято. Так. Телефон нашої студії незмінний, він для охочих приєднатись до розмови, аби поставити запитання чи коротко висловитись. 50-23-74, будь ласка, ми чекаємо на ваші телефонні запитання з теми нашої сьогоднішньої програми. Отож, розпочнімо, Наталія Іванівна, для тих, хто не володіє ситуацією. Що то за подія акт злуки Української Народної Республіки, Західноукраїнської Народної Республіки, і чому на державному рівні сьогодні їй надають такого важливого значення? Дякую, ще раз дякую за те, що запросили, що підняли таку актуальну тему, тему, про яку дійсно варто говорити, яка заслуговує поваги. Тому що до того часу, поки в нас не було 24 серпня, ми не мали свого Дня Незалежності, фактично всі українці світу святкували 22 січня як День Незалежності України. Які українці? А це ті українці, які виїхали за межі України і мали можливість говорити про те, що вони з великої України. Угу. В 1953-му, я не буду говорити про події Великої Вітчизняної 41-го року, коли була спроба відновити українську державність. В 53-му році більше 10 штатів Сполучених Штатів проголосили саме 22 січня День українця. Чому цей день? Тому що діаспора намагалася в цей день показати свої культурні здобутки, показати, звідки вони є, духовність, етнос. І тому такі дні, вони є знаковими для держави. Їх треба пам'ятати, тому що це оті саме оте намисто нашого буття, яке і складає нас, українців. Угу. Тому що ці події відбулися 100 років. Да? Здавалося б, що таке 100 років і чому ми маємо її згадувати? Але якщо згадати історію, то після сторічної війни Англії і Франції з'явився англійський народ і з'явилася англійська мова. Після сторічного, скажімо так, мріяння, роботи, боротьби ідеї, думок, пошуків, нам вдалося відродити. І я щиро вірю, що ми розбудуємо велику Україну. Угу. Однак об'єднання України відбулося суто символічно. Вже через кілька тижнів після проголошення акту злуки більшовики захопили Київ. Пізніше поляки окупували Східну Галичину, а Чехословаччина – Закарпаття. Отож, Наталія Іванівна, питання. Українська державність. Чому вона була такою неміцною, по суті, і нетривалою в часі тоді? Знаєте, от ми зараз з вами живемо в світ демократичних стандартів, да, якихось певних ідей, конституційних прав. А якщо подивитись на початок ХХ століття, саме 20-ті роки, це була весна народів. Так сталося, що з розпадом Австро-Угорської імперії, Російської імперії, ціла низка держав отримали право на самовизначення. І от ті події, які відбувалися, безпосередньо Перша світова війна, яка нівелювала всі гуманістичні ідеї золотого 19 століття, вона поставила багато питань і
в Європі був порушений той традиційний порядок, який складався імператорами і певним територіальним поділом, певними якимись ідеологічними моментами, які домінували на той період. Угу. Так от, коли в 18-му році почали розсипатися ці великі імперії і почали проголошувати незалежність Угорщина, Чехія, Хорватія, тобто ціла низка європейських держав, які висловились за те і змогли розбудувати свої державності. От що відбулося на Україні і чому так сталося? Чому саме кажу на Україні, на українських землях? Тому що тоді вони входили до складу інших держав. І так сталося, що країни Європи, безпосередньо Антанта, Франція, яка займала друге місце після Німеччини в Європі в політичній силі, Сполучені Штати, вони, дивлячись на весь, скажімо так, всю ту нестабільність, яка була в Європі, вони вирішили надати все ж таки підтримки іншим державам, які є, як на їхню думку, більш націотворчими. Угу. Що мається на увазі? Мається на увазі Польща, яка є нашим найбільшим сусідом, і Польща, яка мала такі самі можливості, як і Україна, розбудувати свою державність. Польщі вдалося, Україні не вдалося. Знову таке питання, як так могло статися? А так, як з нами завжди з нами стається. Ми з вами дуже такі законослухняні. Ми ж дотримуємося Мінських угод. Дотримуємося. Так і тоді наші члени австрійського парламенту боялися, щоб ніяким чином не скривдити австрійського цісаря. І вони чекали, поки він їм запропонує утворити незалежну державу. Угу. Тоді, коли поляки і угорці проголосили її самі. Один момент. Інший момент. Російська імперія. Велика країна. І ті самі керівники, той самий Мілюков, той самий Керенський, вони не могли зрозуміти, чому от народи, які якби отримали право на широку автономію, ще щось хочуть. І якщо ми подивимось по документам, то все ж таки лише четвертий універсал, це 18-й рік, була проголошена Українська Народна Республіка. Чому до цього мовчало? Правда, ще був третій універсал, де також якби він був такий широкий, і він був дуже автономний, і де Винниченко намагався все ж таки переконати, що широка автономія – це крок до самостійності. Але не так рішуче ми йшли і діяли, як того б хотілося. Багато чинників. Внутрішні, економічна розруха. Що можна було зробити, якщо в країні... У нас зараз багатопартійність. Да? І ми сваримось, кажемо, боже, як багато партій, у кожного своя думка. А те саме було і в 20-х роках. До речі, вам не нагадує це? Третій, четвертий універсал, 16, здається, липня 1990 року, 24 серпня 91 року. Вам це не нагадує? Так складається, що наша історія йде по спіралі. Да? Угу. І от чому треба її вивчати? Для того, щоб не допускати тих промахів, які ми можемо зробити, тих помилок, тому що ми вже їх колись робили. Для чого повторювати ті помилки? Так от, коли ми говоримо про те, що підписувалось тоді і ким підписувалось, от всі кажуть, що от, якби Грушевський, він не був такий наполегливий. А ми не забуваємо, що українська мова з'явилася у нас в 905 році, коли в Думі державній взагалі постало питання, українське питання. Про те, що утворити якусь незалежну державу, взагалі про це не стояло. Дай Боже, було б якусь автономію. Але ще дуже цікаво, що наші любі сусіди, і росіяни, і поляки, вони не могли зрозуміти прагнень українців. Але українців було багато. Чому вони не могли зрозуміти? Тому що так історично складалося, що українці завжди були під кимось. Всі пропонували Україні федерацію. І росіяни, і поляки. Якщо згадати Люблінську унію, якщо згадати Гадяцький трактат, історично це вже в нас все було. Ми це все саме повторили і в 20-х. Чому Україно-Польський Союз? Чому поляки хотіли мати в союзниках Україну, але при цьому все ж таки домінанта була польська, а не українська? Ну, і як завжди, великі країни, підписавши угоду про закінчення
Першої світової війни низку документів в 19-му році, закріпивши на Паризькій мирній конференції 1923 році. Ви знаєте, що частина України була віддана, саме західна частина, під протекторат Польщі терміном на 25 років з правом самовизначення. Питання, а чому ж не дали відразу самовизначитися, коли, в принципі, була територія, було військо, була конституція, був президент? Чомусь побоялися. А скажіть, Наталія Іванівна, чи готові були українці, прості українці, громадяни України до тієї незалежності? От цікаве запитання. Мені здається, що навіть не всі фахові історики задаються цим запитанням, тому що і зараз українська еліта, начебто політична, говорить про якісь високі ідеї, а населення України говорить, ну, різне говорить. А як було тоді? Так от у мене, пані Ольга, до вас також запитання. Чи готові наші українці сьогоднішні до незалежності? От ми завжди, да, на когось ми щось міряємо. Як скажуть зліва, як скажуть справа, підтримують. Мені здається, що не всі. Так. 100 років пройшло, і ми все готуємося. Ми все не можемо відірватися. А давайте ми подумаємо, з чого все починалося? Все починалося з Києва, з Київської Русі. Все починалося з Великої Надніпрянської Русі. Ось вона тут. Чому ми когось шукаємо? Так от, відповідаючи на ваше питання, держава не може існувати, якщо вона не має армії. Ця армія, тобто сила, яка її захистить, це сила закону, якщо дотримуються сусіди. Як бачимо, на сьогоднішній день наші сусіди не дотримуються цього закону. Якщо ми говоримо про військову силу, то це має бути армія. Знову ж таки, того періоду Українська Народна Республіка намагалася створити війська на чолі з гетьманом Скоропадським. Поки начебто проводилася агітація, і ті війська, які були на фронті, вони приймали, їх називали, вони носили імена гетьманів, ці полки, їх вантажили в ешелони. А ешелони приїздили до столиці чи до місця дислокації пустими. Де ж дівалося військо? Військо йшло додому сажати хліб і ділити землю в першу чергу. Не забувайте, що Росія – аграрна країна. Україна завжди страждала від малоземелля. І тому питання землі було дуже актуальне. Більшовики своєю агітацією, яку вони говорили, що вони роздадуть всю землю, вони спонукали до того, що селяни, які складали більшість армії, просто в неї не йшли. Селяни не розуміли, що хоче та інтелігенція. Що вони хочуть? Знову повернути панів? Ні. Для чого вони нам потрібні? Ми самі будемо розпоряджатися своєю землею. І питання землі стало ключовим в цих змаганнях. Тому що кожна влада, і Скоропадський, і Центральна Рада, і директорія, і більшовики намагалися вирішити це земельне питання. Кому як вдалося? Чому провалилася ідея тимчасового уряду як такого? Да? Чому от він не спрацював? Він не зміг втримати Росію? Тому що він не вирішив земельне питання, яке було ключовим. Тобто, з одного боку, населення розуміло, що чудово, йдуть зміни. Але які зміни? Зміни соціального характеру, а не національного. От якби постало питання національного, так як постало в Польщі, поляки, чому вони випередили нас на тому етапі? Вони поставили саме питання нації понад усе. А ми поставили соціальне питання понад усе. І коли розпочався оцей соціальний поділ, соціальна градація, зрозуміло, що Центральна Рада, яка відстоювала приватну власність, яка відстоювала конституційний порядок, вона програвала більшовицькій анархії. Дякую вам. Я нагадаю, що ми говоримо сьогодні про День Соборності України. Саме сьогодні, 22 січня, ми відзначаємо це свято на державному рівні. Ми обговорюємо історичні аспекти цієї події, історичну обумовленість і вплив на українське сьогодення з гостею нашої студії Наталією Іванівною Зімзюліною. Вона директор Науково-навчального інституту історії і філософії Черкеського національного університету імені Богдана Хмельницького. Якщо ви бажаєте поставити її запитання, приєднатись до студії 502374, номер незмінний. Наталія Іванівна, ви тільки-но заакцентували увагу на те, що українці акцентували в свою чергу увагу на зміни соціального характеру, а не на зміни національного характеру. Зараз відбувається через 100 років по суті, те саме? Дуже прикро.
Так, але так. Але ми знову з вами маємо своїх, ну не хочу сказати панів, як тоді їх називало населення, так, але питання майнового характеру, воно є ключовим. От національна свідомість, вона глибоко в нас в душі, в наших піснях, в нашому героїчному епосі, але вона якось не зовсім в нашій свідомості. От ми готові розповідати, переказувати про подвиги минувшини, але от самим принести, я не кажу в жертву, не треба нам жертв, ми вже принесли їх стільки, цього достатньо. Але сама пожертва має бути в кожного на своєму місці – волонтерство. От волонтерство, воно чим знаменне в наш час? От хвиля волонтерства, у нас цього не було. Да? От я вважаю, що це показник того, що ми дозріваємо. Дай Боже, ми все ж таки дозріємо. До того, що соціальні питання, вони дуже важливі. Але тут важливо не загубити отой стержень державності. Якщо ми зараз знову побіжимо за грошима, за американськими чи за російськими, за якими б ми не побігли, і втратимо там себе, ми не зможемо розбудувати державу. Дуже добре, якщо ми війдемо в Європу, так кажуть всі навколо. Але війшовши в цю Європу, де гарантія, що ми там не розчинимося? Все ж таки, ми не такі, як вони. Ми відрізняємося і від німців, і від французів. І зовсім у нас інші культурні цінності і інші герої. Тому принципово важливо, щоб все ж таки ви через свої передачі, ми через свої лекції, через свої підручники і через навчальні програми. З усіх сторін все ж таки донесли до нашого соціуму, до кожного українця. Можливість ідеї державності. Я перепрошую, я вас перебуваю, бо в нас глядач на лінії. Давайте послухаємо запитання. Прошу вас, доброго вам вечора. Доброго вечора. Будь ласка. Шановна пані Ольга, дуже вдячна вам за цікаву гостю. Мені так часто трапляються цікаві люди у ваших передачах, які дійсно знаються на своєму предметі. До шановної пані Наталії Іванівни питання. Дякую. Ви зачепили такий аспект, як власність землі. Коли сьогодні люди здають свої паї в оренду, дуже багато цих дідусів і бабусь, це з мого особистого досвіду, дуже неуважно читають договори. А дуже багато хто із орендарів, причому дуже великих орендарів, що називаються ті, що мають тисячі гектарів, прописують у договорах дуже дрібнесеньким шрифтом. Без права подальшого продажу, окрім цієї особи, тобто орендаря. Значить, якщо дідусь чи бабуся здали свій пай в оренду якомусь дядькові, який сидить у Києві і має, якщо не, може, не тисячі, а може навіть вже мільйони гектарів, більше нікому іншому він цю землю потім коли-небудь не продасть. Або навіть його нащадки не продадуть. Скажіть, будь ласка, якщо на Заході ці самі орендарі або власники землі мають якусь верхню межу власності, там 300 гектарів, чи ще скількись, чи в Україні це питання земельне не може стати знову початком кінця української держави, коли оті мільйонери, власники мільйонів гектарів, надломлять хребет нашому сільському господарству і нашій Україні? Дякуємо вам, дуже цікаве запитання. Прошу вас. Дякую. Безумовно, ключовим, що є у нас з вами, в нас немає багато нафти, в нас немає багато газу, да? Але в нас є наша земля і в нас є наш роботящий український народ, який готовий за цю землю віддати все. Тому що традиційно так склалося, що це те, знову ж таки, чим нас відрізняє від інших урбаністичних націй. Ми країна аграрна. Те, що відбувається зараз, дуже нагадує кінець 19-го, початок 20-го століття в різних країнах. В Англії це було в 16-те століття, коли вівці з'їли людей, ви пам'ятаєте, коли відбувався різкий зріст виробництва, індустріального виробництва. Так само у нас дуже не хочеться, щоб те сталося, про що ви говорите. Але ризики такі є?
Ну, безумовно, раз в нас є дзвінок і раз є таке питання, то це є. І ми знаємо, що в нас є латифундисти. І ми знаємо, що у нас укладені угоди, коли наш торф, ви пам'ятаєте, як його вивозили в Арабські Емірати, як будівельні матеріали. Я не здивуюся, якщо підуть ешелони з чорноземом, як будівельний матеріал, і це буде нормою. Але, знову ж таки, треба пережити оцей момент хаосу. Я не кажу, що схилитися. Про такі випадки треба писати, говорити, кричати. І до того часу, поки отам на місцях, ота сільська рада не візьметься і не поставить питання, де ж той голова? Хто має захистити права цієї громади? Де її право? Нічого не буде. Ми звикли перетерпіти, перемовчити. Да, ми стомилися від боротьби. Ми весь час боремось. Така доля цього українського народу. Найгірше те, що ми не просто боремось, а що ми кладемо життя кращих наших дітей, кращих наших громадян. А от правовий нігілізм, який був характерний, ви згадаєте, для початку 90-х, знову він повернувся зараз. Покладаємо надію на молодь. Я щиро вірю, у мене є студент 5-го курсу Артем Кухаренко, який став сільським головою. Це ваш студент. Це наш студент. Це наймолодший сільський голова в Україні. Так. І дуже багато питань. Ми всі намагаємось йому допомогти. Наша юридична клініка виділили йому юриста, який його консультує. Всією громадою. Це не просто, скажімо, він голова, він наш голова. І економісти допомагають йому там якийсь бізнес-план складати. Тому отут велика відповідальність на громаді, на кожному з нас. Не мовчати, не можна мовчати. Будемо мовчати, знову нічого не вийде. Дякую вам. Ми ще продовжимо чекати на ваші телефонні дзвінки. 50-23-74. Будь ласка, приєднуйтесь. Наталі Іванівна, ви тільки-но сказали річ про те, що в нас вже чимало є втрат. І ці втрати, на жаль, стосуються кращих синів нашої країни. Дехто говорить, що вони марні. Ви погоджуєтеся із такою сентенцією? Абсолютно ні. Ви згадаєте, не було б того бою під Крутами, да? Можливо б і не було б оцієї хвилі сучасної молоді, яка готова віддавати своє життя. Не було б Богдана, да? Не було б спроби розбудувати державності, не було б отих полків імені Богдана Хмельницького в 17-му, 18-му, 19-му років. І не було б у нас державності зараз, бо не було прецеденту. Кожне життя, воно безцінне, тим паче життя молодої людини. І, знаєте, от у нас, ну, такий в нас підрозділ, цей Інститут історії і філософії, да? Що от більше 20 осіб, студентів, які знаходяться в зоні протистояння. Серед них і дівчата. Великий волонтерський рух підрозділів. І коли кожен, от знову, декілька днів назад, прийшов студент 4-го курсу, я йду. Ні, кажу, як ти можеш піти? Півроку до того, щоб завершити навчання. Він каже, Наталя Івановна, а скільки можна чекати? Він вважає, що як він піде, щось там може змінитися. Я розумію, що це такий молодечий задор і запал. Але це дуже боляче. Ніяка жертва, ніяка самопожертва, вона не може бути дармовою. Це великий гріх, такий взагалі говорити. Це подвиг, який залишиться і який буде надихати. Ну що, будемо ще 100 років чекати, будемо чекати. Ну, це психологія переможця. Я люблю дуже слова Дмитра Донцова. Націю може врятувати народження нової психології переможця, а не вічний стогін рабів та сльози. На вашу думку, скільки ось тих того стогону рабів та сліз їхніх, якщо взяти за 100%? Я не хочу взагалі не про яких рабів говорити. У нас одні переможці. Я великий оптиміст, Ольго. Я не можу. Не можна нам, знаєте, бути меншовартісними. Не можна нам бути отими сірими. Ми маємо бути, ми розумні, дуже талановита нація. Скільки ми можемо плакати, стогнати? Ми маємо йти вперед. І я преклоняюсь перед американським народом. Він зумів створити свою державу. Але це його історія. Да? У нас своя історія. Тарі Іванівна, я вас переб'ю, я змушена ставити вам такі запитання, тому що я дуже часто отримую і в цю програму, і не тільки в цю програму, телефонні дзвінки, і просто розмови людей, які говорять про те, що навіщо революція? Мені стало гірше. Мені стало гірше. Ось тому, власне, я змушена ставити ці запитання. Ви ж краще, ніж я знаєте, хоча я теж історик. Що
українська нація ментально знищена, значною мірою, не повністю. Вона зруйнована, вона психологічно надломлена голодоморами, репресіями, знищенням. І тому зараз нікуди ці люди не поділись. Їхні діти, правнуки говорять те, що навіщо українцям була революція, за Януковича мені було краще все. Безумовно. Соціальний злам, от коли відбуваються такі події, це завжди гірше. Тому що це руйнація усталених якихось моментів. Да? Угу. Жили за картками, не вмирали ж з голоду, да? Була картка, угу. Да? Можна було вижити. Жили за тоталітаризму, мовчали, нормально було, що ж там щось говорили, десь на якійсь кухні щось писали. Ну, деякі досі за ним плачуть. Так, але це свідомість і цей час, це розуміння тих людей. Того покоління людей того часу, коли їм було комфортно і затишно, коли за них вирішували всі питання. Час змінюється, іде злам цивілізаційних культур. Чому нам так складно? Ну, от здавалося б, да? Ну, все не клеїть, ну, все не складається. Потрібно перейти і знайти себе. От коли людина дорослішає, да? В неї бувають різні періоди фізіологічні, так і тут в країні. Ми з вами 20 років для країни – це абсолютно нічого. От згадайте, від останнього універсалу, від акту Злуки вже майже 100 років пройшло. Так? А це наче вчора було, іначе ми там були на тій Софійській площі, Софіївській, і всі вітали, говорили, і конфесії всіх церков були, так як і сьогодні у нас зараз іде молебень за нашими героями всіх конфесій, всі приєднуються. Так і тут, безумовно, злам – це складно. Не потрібно революції, не потрібно соціальних потрясінь. Але потрібно побудувати правову державу. Як її побудувати? Потрібно через щось пройти. Ремонт в квартирі. Да? Угу. Нам дискомфорт. Але потім супер. У нас абсолютно інші умови, можливості і так далі. Угу. Так і тут. Ми маємо це пройти. Але пройти всі разом. Не лежати на дивані, не скніти і не плакати, а ставати і робити маленьку роботу щодня кожен у себе. Тоді все вийде. Правову державу. З чого починати? Всі зараз кивають у бік системи судочинства, як тільки ухвалять ті закони, які нам потрібні, з приводу чого я маю великі сумніви, тоді в нас зовсім по-іншому запрацює інститут держави і права. На вашу думку, з чого? Перш за все, гарний закон, він ніколи не буде працювати, якщо його не будуть виконувати. Угу. Скільки б вони чого гарні, у нас з вами найкраща конституція. Я не можу не сказати про те, що 92-й рік, згадайте, Конгрес українців світу. 1600 осіб в українському домі приїхали допомогти нам розбудувати велику Україну. Вони привезли сюди інвестиції, вони привезли ідеї, вони привезли фахівців. Вони намагалися тут, це була їхня мрія. Але наткнулися на комуністичну номенклатуру. От. Вони ще, да. Що вони побачили? Це була стіна. Вони її били, пробивали, вони її намагалися обійти, вони відступали. І зараз дуже не хочеться, щоб ми відступили. Починати знову таки, як завжди, я говорю, дякую вам, у вашій передачі ви даєте це говорити. Починати з себе. Перш за все, коли ви ходили останній раз до лікаря і не несли йому там шоколадку чи там іще щось, це його робота. Угу. Так само, коли ми йдемо вирішувати будь-яке питання. Якщо ми вирішуємо його в правовій нормі, для чого нам щось нести, якийсь хабар? Якщо в нас не виходить. Ми розбудували дуже багато громадських організацій. Вставаємо, і йдемо, і говоримо, і контролюємо. Якщо він бере хабар, то всі ж знають, хто його бере. Чого мовчимо? Угу. Чого не пишемо, а не привчені писати? Краще промовчити, а там якось буде. Хтось інший це зробить. Ну, страх. Знову ж таки, страх. Який має покоління, ще коріння, перепрошую, ще от 100 Абсолютно. Років більше. Але тому. Молоде покоління, я щиро вірю, воно інше, воно не таке, його багато. Слава Богу, українські жінки взяли себе в руки і народили багато дітей. У нас був бум, і це чудово. Це чудово, що у нас є молоді громадяни нашої держави. Угу. Я щиро вірю, що вони вже будуть іншими, зовсім іншими. Вони не будуть носити оці цукерки, вони не будуть носити там якісь мого речі, тому що ти робиш правильно, і нема чого його нести. Угу. Реформи в державі. Так, наглядати, говорити, не мовчати. Будемо мовчати, ховатись, плакати, знову нічого не вийде.
Угу. Тобто ви все-таки оптимістично дивитеся на ці речі і певні, що ті події, які відбуваються зараз, і ті особи, які є якоюсь мірою ньюсмейкерами цих подій, тобто завдяки їм вони відбуваються, це якась тимчасова річ, а з часом ми матимемо абсолютно нову якість української політики, держави і влади української. Давайте ми з вами пригадаємо знову ж таки той час. Да? Угу. Грушевський тоді був ніякий, казали, він негодящий. Угу. Петлюра, диктатор, негодящий. Угу. Винниченко щось там завчився, не туди веде. Так. Да? Всі не такі. Всі. Але пройшов час, і ми бачимо, що вони зробили свій шматок роботи. Угу. Я щиро вірю, наші не такі. Можна закидати безліч всього. Угу. Хто біля них? Біля них хто? Ми українці, такі, які ми є. У нас є глядач на лінії, я вас провів. Давайте послухаємо ще запитання. Доброго вечора, прошу. Ще раз доброго вечора. Шановна пані Наталю, коли років 15 тому моя дитина вступала до вашого вишу на екзамені, в нього трапилася стичка з викладачем історії. Це був просталінський абсолютно викладач, якому мій син, абсолютно пробиваючи головою бетон, намагався доказати, довести, що Сталін таки готувався першим напасти на Європу. Але Гітлер його випередив. Я не буду вже розповідати про те, що сталося потім, але дитина таки до вузу втрапила. От мені хочеться ще вас спитати, чи залишилися у вас на кафедрі, чи в інституті, чи такого роду викладачі, чи не псують вони молодь сьогоднішню своїми старорежимними поглядами? І чи багато у вас нових, молодих, талановитих викладачів, які мають проукраїнський напрямок і на яких можна покластися, не боятися за майбутнє наших істориків? Майбутнє. Дякую. Дякуємо вам. Дякую. Дякую за запитання. Я вітаю, я дякую, що ви з нами. Це дуже приємно. Що я можу сказати? Старе, як старше покоління викладачів, безумовно, воно залишилось. Змінити людей за один день – це неможливо. Ось ми тут говорили, так? Це вже на генетичному рівні. Люди виросли, їх так вчили і так писали в підручниках. Так, як і у нас зараз з вами пишуть. Якщо почитати наші підручники, то поляк лях – це ворог традиційний. Да? Що ми зараз будемо писати про москаля? Я не знаю, подивимося. І ми унікальні. Люди всі різні, але те, що на сьогоднішній день в університеті, в нашому підрозділі, в інституті готують дійсно патріотів України, це однозначно, і це показник є того, скільки пішли захищати батьківщину, скільки, якби ви чули, які у них палкі промови на круглих столах, на семінарах. Вони щирі і відкриті. Вони нікуди не хочуть їхати. Я їх випихаю в магістратуру весь світ, кажу, ви поїдьте, повчіться, а тоді приїдьте. Вони кажуть, ні, ми будемо тут. Угу. Що тут? Сутужно з роботою, сутужно з зарплатою. Вони пишаються тим, що у нас 5 осіб пройшло в поліцію. Я не знаю, це здобуток? Я думаю, що здобуток. Угу. Да? Вони пройшли ті тести, вони склали і іноземну мову, вони склали... показали аналітику, логіку. Тобто розумні діти, талановиті. А те, щоб... Але в інституті у нас демократія. Правда, іноді кажу керована, але ж демократія. Угу. Кожному в душу не заглянеш. Університет національний імені Богдана Хмельницького. І політика, державницька політика понад усе. Ми розбудовуємо велику, незалежну, суверенну Україну. Це є домінантою. Дякую вам. У нас коротка реклама. Повернемося, ще продовжимо спілкування в прямому ефірі. Не перемикайтеся.
5 канал – перший український інформаційний телеканал. Розміщення регіональної реклами на 5 каналі у Черкасах. Телефони 097-528-68-31 та 063-362-64-51. П'ятий канал – перший український інформаційний телеканал. Розміщення регіональної реклами на 5 каналі у Черкасах. Телефони 097-528-68-31 та 063-362-64-51. Отож, ми повертаємося до нашої студії. Програма «Експозиція» канал «Експо ТВ». Прямий ефір. Я нагадаю, що наша сьогоднішня розмова в прямому ефірі приурочена до Дня Соборності України. Сам сьогодні, 22 січня, в Україні відзначають День Соборності. Щороку, 22 січня, на честь проголошення акту Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки, що відбулося 1919 року. Гостя нашої студії Наталія Іванівна Зімзюліна, вона директор Науково-навчального інституту історії та філософії Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Маєте запитання до неї або ж бажаєте висловитись? 50-23-74. Ми говоримо не тільки про історичний аспект цієї події, а й про вплив цієї події на наше з вами сьогодення, на ці політичні процеси, що відбуваються зараз в українській державі. Тож, будь ласка, ми ще чекаємо на ваші телефонні дзвінки. Ну і, власне, яскравим проявом волі українського народу, проявом єдності, став живий ланцюг, організований патріотичними силами 21 січня 1990 року із нагоди 71-ї річниці проголошення акту Злуки. Тоді мільйони ще радянських українців взялися за руки від Києва до Львова, відзначаючи День Соборності України. З того часу живі ланцюги в Україні утворювалися постійно, символізуючи єдність українського народу. А от брак нашої внутрішньої єдності перед московською загрозою обернувся втратою незалежності. Так сьогодні президент Петро Порошенко сказав, звертаючись до українців із нагоди Дня Соборності, і закликав затямити це всім, і владі, і опозиції. Далі, Іванівно, можливо, я повторюсь, але час минає, а події повторюються, і все має причинно-наслідковий зв'язок. Чи роблять висновки з історичних подій ті люди, які називають себе політиками і стають до керма, управляючи тими чи іншими процесами в державі Україна? Дуже дякую. Ну, я, по-перше, мабуть, маю так сказати, що вони історію не дуже добре, мабуть, вивчали, або якщо і вивчали, то якось заангажовано, не національно спрямовано. Безумовно, все те, що відбулося 100 років тому, повторюється, на жаль, і зараз. Але з певною прогресією. Прогресія полягає в тому, що все ж таки більш свідомих громадян. Громадян, які розуміють, що Україні потрібно робити свій вибір. Вже настав той час. Якщо складається так, що ми доповнюємось і ми вливаємося в спілку європейських народів, ми європейський народ. Тому що народ, який має надзвичайно глибокі традиції, коріння, ми з'єднали Візантію, тобто Схід і Захід, саме Володимир, Ярослав Мудрий, київські князі, які той самий Данило Галицький, який був коронований папою Римським. Але, як не дивно, до речі, хочу сказати, що до
середини 30-х років корона зберігалася Данила Галицького в Перемишлі, а потім вона десь ділася, і начебто десь вона в Петербурзі. Тобто ми не маємо цієї відзнаки і саме ці цісарської відзнаки нашого князя. А якщо говорити серйозно, то, безумовно, дуже шкода, що ми вчимося, знову повторюємо ті самі помилки, які були. В чому ті помилки? Власні амбіції політиків заважають їм приймати державницькі рішення. Дуже хочеться задовольнити потреби всіх і вся. Так не може бути. Якщо ми говоримо про те, що держава понад усе, то вона понад усе. Реформи в державі. Ми відкидаємо наші особисті якісь там бажання і емоції, і вподобання, мабуть, скажемо так. Все ж таки, правова норма. Дуже складно і дуже важко нам, українцям, які вже звикли за певний період часу до цього правового нігілізму, війти в оту правову стезю. Дуже складно. Кожен хоче мати свою власну політичну партію. Це так гарно. Так само, як і телеканал. Це так добре, можна себе показати. Але пригадайте, що було тоді. Коли кадети розсварилися з лібералами. А ліберали, до речі, ніколи не можуть утримати владу. Тому що вони намагаються догодити всім, а так не буває. Ми маємо чітко зрозуміти, де є державницькі інтереси, де є особистісні інтереси. Про що ми говоримо? Ми говоримо про соціалізацію. Якщо ми з вами роздержавлюємо нашу державу, і говоримо про ринок, ми говоримо про конкуренцію, де місце держави в цьому всьому хаосі, який ми створили? Тобто нам потрібно створити, окрім політичних інститутів, економічні інститути, самоврядні інститути. Чому не вдалося в 20-х розбудувати державу? Були прийняті чудові закони, але не було органів на місцях, які б їх би реалізували. Не було адміністраторів, так. Тобто не було зв'язку між центром і владою на місцях, взагалі територіальною громадою. Фактично те саме, що ми маємо зараз. Ми говоримо про децентралізацію. Добре, чудово децентралізація, але нас очікує з вами чергова хвиля непорозуміння. Тому що настільки в нас розбудована система управління на місцях, наскільки кваліфіковані наші адміністратори, ми їм дуже довіряємо. Ми дуже хочемо, щоб в них все вийшло. З одного боку. Але з іншого боку, факти та річ, про яку ми вже тут говорили в цій передачі, так? Як допустити, щоб хтось щось забирав, не щось, а забирав землю без юридичного супроводу? Чия це функція? Функція держави. Якщо ми віддаємо щось, то маємо давати щось і навзаєм. Дякую вам за відповідь. От ми в першій частині програми з вами говорили про те, чи потрібна була незалежна Україна на початку минулого століття Європі. А я хочу абстрагуватись від тих подій і про сьогодення. Чи потрібна Європі зараз незалежна Україна? Ну, знову повертаємось, ви знаєте, що в основі всього лежить економічний чинник. Так? Настільки, чому не відбулося тоді? Так? Тому що Росія мала певні зобов'язання перед європейськими державами. Європейські держави мали певні інтереси на території Російської імперії. І їм зовсім не хотілося втрачати те, що вони мають. Те саме відбувається зараз. Так, ми маємо певні санкції проти Росії. Ми це бачимо. Але ж ми вже чуємо, як це боляче для Європи. І вже вони не в змозі терпіти. Вони ще не так довго будуть терпіти цю ситуацію, яка складається. Україна розглядається як буфер. Настільки буде комфортно тут жити – це інше питання. Безумовно, хотілося б мати територію, з яка ще, скажімо так, має певні резерви – людські, інтелектуальні, природні, яку хоче мати Європа, Україну. Стабільну, покірну, без особливих претензій. Куди б не приїхали українці, вони підкорюють своєю великою любов'ю до праці, своєю щирістю, відкритістю, своїм інтелектом. Тобто це, я енний раз перепрошую, те, що відбувається в Європі, я маю на увазі міграційна хвиля, українці, вони високоосвічені, інтелектуали. Вони не хочуть займатися чорною роботою, вони хочуть займатися інтелектуальною працею, вони хочуть щось створити. Це певна конкуренція. Безумовно, Європа потребує і хоче бачити Україну.
але готову, стабільну, виважену правову відразу. А мати нестабільну ситуацію вони не хочуть. Да, їм це не потрібно. Чому вони підтримують того самого Назарбаєва в Казахстані? Угу, да? Так. Так. Чому вони підтримують, в принципі, ви знаєте, що зняті всі санкції з Білорусі? Угу. Тому що там стабільно. І от, вони навіть закривають очі на той режим, що склався. Абсолютно. Так, це та політика двійних стандартів, про які ми говоримо. Всі хочуть мати стабільність. Коли ми з вами будемо стабільно успішними, нас всі будуть любити, приймати, хвалити і мати з нами справу. Угу. А коли ми будемо стабільно занедбаними, нестабільними, соціально бурхливими, ми нікому не потрібні. І в цьому відношенні ви покладаєте надію на молодь, так? Як тільки сказали, молодь. І неодноразово що... наголосили в нашій програмі. Так. До речі, ще одне важливе питання, Наталія Іванівна. Тут в студії часто бувають військові, які захищали Україну, які бували в зоні АТО. Деякі з них балотувалися на виборах місцевих до органів місцевого самоврядування. Вони не стали депутатами. Вони так само, як і багато громадян, висловлюють занепокоєння цією ситуацією, що є в державі. Вони не задоволені цією економічною політикою, яка проводиться урядом. Вони не задоволені тарифами, цінами і так далі. Але коли я в них запитую, чи готові взяти відповідальність, піти в органи місцевої влади, працювати чиновником, я не чую 100% ствердної відповіді. Як ви гадаєте, чому? Чи цим мають займатися абсолютно інші професіонали і люди, які бували в АТО, вони якби не порятують Україну на цьому етапі? Знаєте, у нас ще в Черкаському національному університеті є центр гендерних досліджень, який я очолюю. Так? Тобто, якби я говорила як жінка, то я б сказала, то є голова чоловік, то він нехай собі вирішує за мене. Я ще є трошки підверну туди-сюди, голова злетить, а ще я залишиться, як ми українці кажемо. Безумовно, питання великої відповідальності – це раз. Я не хочу казати про ту хату, яка там десь. Ну, там інша зовсім підтексту тієї приказці. Так, я першого ворога так, зустрічаю. Так. Тобто тут питання не лише боязні. От ми з вами за своєю ментальністю, от ми такі, що от, можливо, хтось прийде розумніший, да? Угу. І це зробить краще. За мене. Так, краще за мене. Да? От момент якоїсь, я не знаю, меншовартості, момент якоїсь недосамооцінки. Всі ми отримали диплом. Всі ці хлопці, які тут у вас були, я впевнена, вони більшість з них мають вищу освіту. Так, вони займаються бізнесом, вони підприємці, вони в минулому військові. Тобто це освічені, фахові, дорослі чоловіки. Сформовані, так. Да. Чоловіки, які можуть брати і робити роботу. Але вони чомусь вважають, ну, це можливо не так, хтось там це краще його зробить. А хто ж навчить його? Так, у нас є заклади, де вчать управлінським моментам, управлінню, менеджменту. Таке інше. Але хто краще, ніж оті практики, які пройшли, які вже розбудували, які є успішними? Якщо ми подивимося на тому в тій самій Європі, в тій самій Сполучених Штатах, успішні в Китаї, хто в них займається управлінням? Це ті люди, які успішні в тій чи іншій сфері. Те саме було і за часів Української революції. Коли почав сформувати свій уряд гетьман Скоропадський, в чому було питання? Ніхто не хотів іти до нього в уряд. Чого не хотіли йти? Бо боялись, що будуть звинувачувати в зв'язках там з німцями, чи з буржуазією, чи ще з кимось. Коли почали формувати директорію, знову виникло питання, хто ж там буде. Але ж в уряді Скоропадського все рівно були аграрний міністр, вони шукали людину, яка займається, яка є успішним землевласником, тобто латифундистом. От вони пішли по от такому напрямку. Не вдалося їм тоді розбудувати державу. Можливо, б і щось було по-іншому. Так і тут. Я вважаю, що так, потрібно на якийсь час відступити і відійти. І дати дорогу тим, хто реально є успішний в тому чи в іншому проєкті. Хтось природжений політик. Нехай він займається отою політикою. Він розуміється, він знає, він отримав вишкіл, він це вміє робити. Зорганізувати громаду, її повести. А хтось може скласти бізнес-план, хтось може розпорядитися землею. Але над цим всім треба контроль і нагляд. До того часу, поки ми будемо сидіти на дивані,
Громадян, тобто громади. Громади. Громадянського громади. Суспільства. Абсолютно. Громада понад усе. У нас там скринька стоїть в мерії на першому поверсі, uh-huh. там з пропозиціями, з ідеями. Куди ж ніхто не ходить і не знає, що вона там є, та скринька. І хто в нас запитав? Зате всі сварять. Абсолютно. Всі сварять того мера і інших, раду, і всіх. Так само, як і обласну раду. У нас всі не такі. А де вони такі візьмуться? Той, хто успішний, той робить статки, той працює на себе. Оцей момент самопожертви і волонтерства. Угу. Не порівняти зарплату людини, яка працює в управлінській сфері, на громадській роботі, і та, яка займається бізнесом. Зрозуміло, що це буде нецікаво. Тому от поки ми не почнемо, кожен з себе нічого не вийде. Ви своїх студентів вчите бути вільними від цих забобон, про які ми сказали, від комплексу меншовартості? Ви знаєте, ми намагаємося це зробити. І от коли вони до нас приходять, вони перші 2 роки вони намагаються бути яскравими, цікавими. Потім вони починають якось так пристосовуватись, коли з'являються лідери. Це дуже цікаво спостерігати. Коли з'являються лідери, вони формуються, вони йдуть за ними, вони діляться на якісь певні там групи. Але хочу відмітити, що лідерів все більше, дрібних груп все більше. Тобто мова йде про те, що все ж таки вони більш свідомі і вони готові. Угу. Брати оцю відповідальність, про яку ви говорите, угу. На себе і реалізовувати проєкти. Дуже багато цікавих проєктів. І проєкти пов'язані з один випадок. Угу. Святий Миколай, 19. Традиційно ми опікуємося онкохворими дітьми, дитяче відділення онколікарні. Угу. Наші студенти – філософи. Філософи, які вони ж взагалі ж живуть в іншій прострації, в іншому вимірі. Вони ж такі у нас дуже, скажімо, глибоко розумні інтелектуали, угу. і так далі. Вони пішли. Замовлення. Діти, як правило, вони перед цим приходять і питають, хто що бажає. І от замовлення – лялька, яка на шарнірах. Угу. Де знайти таку ляльку в місті Черкаси? Хто її робить? Ну, куди пішли? Пішли в театр, в дитячий, в ляльковий театр. Uh-huh. І директор театру зі стіни зняв подарунок французьких колег і каже, несіть. Несіть цій дитині, він це не хоче. От вам і громада, да? Одні. Uh-huh. Просто почули, зорганізувались, об'єднались і зробили гарну справу. Uh-huh. Як складеться доля цього хлопчика, я не знаю. Uh-huh. Але те, що в його житті це було, і ці люди, які зорганізувалися, зробили цю справу, просто їм це буде зараховано. Да, їм це буде, їм це, вони її просто зробили. Uh-huh. Тобто, от коли отак громада буде об'єднуватись навколо гарних справ, ми обов'язково переможемо. Uh-huh. Дякую, Наталія Іванівна. Ну і, власне, кажучи вже на останок нашої програми, ще одна важлива подія, яка, втім, дещо відійшла на другий план у зв'язку із державним святом, Днем Соборності України. Сьогодні 100 років від дня народження Данила Нарбута. Данило Георгійович Нарбут народився 22 січня 1916 року. Український художник театру, живописець. Син художника-графіка Георгія Нарбута, народний художник України, лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка 1996 року. Народився у Санкт-Петербурзі, але був щирим патріотом України, українським націоналістом. Був членом УНАУНСО. Данило Нарбут жив і працював у різних містах України, але особливо полюбив Черкаси, де жив понад 30 років. Завжди брав активну участь у культурному та суспільно-політичному житті міста Черкаси. 1998 року подарував свою колекцію «Квіти України» місту Черкаси. Історичні кадри з цієї події зафільмовані студією 2 Олександра Марченка. Далі до вашої уваги. Дорогі мої друзі, дякую, що ви прийшли. Я в Черкасах уже 33 роки. 33 роки я віддав саме краще життя цьому хорошому місту. 16 років я, більше 16
пропрацював в театрі, а потім займався виключно живописю. Люблю дуже черкаси, люблю людей черкащан за їх співучість, добрість. Люблю жінок черкаських, дай Боже їм здоров'я, щоб вони цвіли і пахли багато років. Дуже дякую, можна сказати, спасибі меру міста. Спасибі. Що він допоміг цю виставку зробити. Бо без нього я б не одіг в рами. Дуже дякую спілці художників, яка допомогла мені під рамниками. Дуже дякую і велике спасибі. Зараз, щоб не помилитися. А то як я пам'ять погана. Черкас ін банк. Дуже дякую директору Ващенко Валерію Михайловичу, що він допоміг мені фарбами. Бо я б не написав, бо в мене не було фарб без його помочі. Дуже дякую директору музею, що вона допомогла зробити тут, в цьому прекрасному залі, виставку. І на це все, дивлячись на це все, я хочу цю виставку подарувати місту Черкасу. Історичні кадри, 1998 рік, народний художник України, черкащанин Данило Нарво дарує свою колекцію «Квіти України», місто Черкаси. Ну, далі ця історія набула скандального характеру, ми сьогодні не про це, і навіть не про того персонажа, який був на другому плані і очолював на той момент місто Черкаси, будучи міським головою. А про те, що це один із синів України, яким мають пишатися черкаси, один із таких потужних стержнів, на які може орієнтуватися кожен із нас, бо це духовність, бо це ціла епоха, бо це ті люди, які духовно і ментально формують українську націю. Я про Данила Нарбута, звичайно. Так, так. Безумовно, оце те, мабуть, що, да, що нас вирізняє поміж інших народів. Угу. Так? Це ті наші герої, ті наші перлини, за яких ми маємо триматися, якими пишатись. Ми можемо, якщо ви спитаєте людей, які жили в період Нарбута, які його знали, вони вам розкажуть дуже багато цікавого, кумедного, так, і, можливо, не зовсім приємного, так, тому що він був особистістю неординарною. І от в наш час кожен з нас має можливості для реалізації і для розкриття своїх внутрішніх можливостей. Що нам заважає? Наша, знову ж таки, внутрішня заангажованість. Відкриваємо себе і будьмо такими, як ми є. Будьмо людьми, в першу чергу. Я не можу не повернутися, знову ж таки, до тих 20-х. Там була ціла низка сюжетів, коли передавалися колекції картин, бібліотеки.
дуже модно було передавати старі дворянські бібліотеки на державне користування. Тому що коли пішла мова про створення національних українських бібліотек, українських музеїв, галерей, з усього світу українці, які не мешкали на території України, вони на початку 20-х передавали ці свої зібрання. Вони вважали, що це буде слугувати народу. Так. Тому це, мабуть, і коріння Данила Нарбута. Він розумів, що це треба. І зараз, знову ж таки, у нас намагаємось ми зібрати і відродити оцю традицію і культуру збирання речей, зберігання матеріальних здобутків і цінностей народу. Тому що саме це є і свідчить про те, хто ми є, звідки ми є. Є певним виховним моментом, навіть не для молоді, вона культурно і історично вихована, для людей більш старшого покоління. Так, але ж ви не забувайте, що вони жили в дуже непростий час. Так? Коли шматочок хліба, да? Коли пісня, коли слово якесь не так сказане могло призвести до того, що вони втрачали все і вони ставали ніким. А бути ніким мало хто міг. Тому що певні соціальні ролі і соціальні ніші, які вони займали. Ну, бачите, Левко Лук'яненко міг бути ніким, сидячи в камері смертників, маючи юридичну освіту Московського національного університету імені Ломоносова. І жодної хвилини не пошкодував про те, що він потрапив до камери смертників за свої переконання політичні, за ідею боротьби за незалежність України. Так, я запрошую всіх. Наш філософський гурток веде, читають на публічні лекції в супермаркеті Буковці. Так, вони піднімають дуже цікаві питання, актуальні, живі питання. Можна поспілкуватися, поговорити. У нас також випускники і того самого Московського державного університету, і багатьох інших вузів, не лише України, але й Європи, які можуть достойно представити і подати перлину української культури серед інших зібрань культури. Але тут мова йде саме про людину, так? Про його глибину і розуміння, його служіння. Можна все заховати в скрині, її з'їдять миші, і нічого ніхто не побачить. А можна одарити громаду, одарити свій народ. І поділитися цим багатством з усіма. Так. Дякую, Наталія Іванівна. Вже на останок нашої програми ми сьогодні стільки навели історичних аналогій і паралелей. Тоді Україна не змогла втримати свою незалежність. Ми всі дуже хочемо, аби висновки були зроблені, і висновки були зроблені правильні. І Україна, здобувши незалежність 91-го року, зараз її підтвердила і не втратила надалі. Є підстави на це сподіватися? Щиро вірю, не те, що підстави, так і буде. Тому що те покоління, яке народилося в незалежній державі, воно вже не може бути рабом. Йому не потрібна ніяка інша держава, окрім цієї, яку воно знає. Хто народився за Радянського Союзу, вони мріють про свою державу, Радянський Союз. Але молодь, яка випликала, яка вже, на жаль, полита кров'ю, яка вже побачила і зрозуміла, що тільки тут її земля, тільки тут вона може бути розкрита і реалізована в повній мірі. Вона буде боронити цю землю і розбудовувати її. Дякую. На цій оптимістичній ноті завершимо. Так. Наталія Зімзуліна, директор науково-навчального інституту історії та філософії Черкеського національного університету імені Богдана Хмельницького, була гостею нашої студії. Ми говорили про День Соборності України. Саме сьогодні, 22 січня, ми відзначаємо державне свято День Соборності України. Дякую ще раз, що прийшли. Вдячна вам, шановні телеглядачі, за увагу до нашої програми. І прощаюсь до нових зустрічей. Бережіть себе і нехай вам щастить.